Поля неподалік селища Недайвода. Тут в 1943-му в німецьке оточення потрапив радянський 24-й повітряно-десантний полк. Із оточення вийшли всього зо два десятки солдатів. Доля інших невідома. Наймовірніше, що всі вони і залишились в цих полях. Дізнатися долю кожного бійця намагаються пошуковці. Днями знайшли останки трьох солдатів. Двоє з них, 77 років, лежать в землі так, як їх застав ворожий снаряд. Бачите, вони лежать, як ми на їх кажемо, поверхові. Чудом їх плугом не розтягнуло. Чудом просто. Дуже, бачите, різного возрасту вони. Один молоденький, другий ще старший. Теж, судя по знахідкам, які там гранати, патрони, це бійці Червоної армії. І я думаю, що це навіть ці бійці цього пропавшого полка, який тут загинув. Тут німці прості потім їх кинули. Танки вогнеметні. На місці минулих боїв, уламки зброї, гільзи від снарядів, чимало вони можуть розказати історикам. Разом з пошуковцями власноруч дістають із землі на світлу історію і учні 91-ї Криворізької гімназії. Після 9 класу вони обрали історичний напрямок навчання та працюють на базі шкільного музею бойової слави. Розкопки – цікавий бонус до навчання. Ми накопали дуже багато тут у землі гільз від снарядів. Я вже вмію їх розрізняти, де німецькі, де наші радянські. Ми відкопали трьох загиблих бійців, ну і звичайно їх рештки. Вони всі були радянськими. Ну, це видно за їхніми речами, за касками. Пошукова та експедиційна діяльність – один з головних напрямків роботи шкільного музею. Вже більше 10 років учні беруть участь у розкопках. Я вважаю, дуже є важливим в питаннях патріотичного виховання, громадянського становлення та й просто становлення юнаків як чоловіків. І, звичайно, це дає можливість розширити свої знання або й отримати те знання з історії Другої світової війни. Той, хто пізнав, що таке війна на практиці, бачачи рештки зброї, піднімаючи кістяки солдатів, вони розуміють, що війна – це не просто якісь ілюзорні картинки. Це не сісти в гаджеті, пограти в комп'ютері, у війну, вийти переможцем. Війна – це в першу чергу смерть. Більшість розкопаних артефактів знаходить своє місце на поличках музеїв. Останки бійців після ексгумації будуть перезахоронені у Криворізькому районі. Олена Мухіна, Микита Шевченко. Цей день.